По-перше, дуже дякую Тарасу Владиславовичу, що він мене запросив сьогодні на цю зустріч. Я тут вперше. І тема дуже цікава, і з багатьма тезами я згодна, але дуже не згодна з вами, молодий чоловік, що ви так агресивно говорите, що помаранчеві нічого не зробили, і вони майже зрадили цей Майдан. Це неправда. Треба просто бачити те, що було зроблено. І оце, саме оце треба будувати свою розмову не на тому, що чому це все так ми програли, а що ми можна, яке зерно можна винести і на цьому саме базуватися, бо оті зернини, вони невеликі, але вони є і вони дуже суттєві. Повірте, дуже суттєві. По-перше, я не хочу говорити зараз за Ющенка. Я була на всіх виборах, очолювала штаб Ющенка. І я його не можу закидати багато в чому. Не можу закидати. Але так не говорячи, підсумовуючи все це сказане, хочу сказати, що все-таки треба працювати якомога більше з населенням. Оці всі заходи треба залучати не тільки викладачів. Я працюю в проєктному інституті. Але я очолюю громадську раду в Харківському районі. У нас 30 населених пунктів у цьому районі. Ми єдина рада, яка змогла провести в нашу раду тих людей, які ми хотіли бачити на цих ключових посадах. Це спеціалісти, по-перше. Це спеціалісти. Це і викладачі, і медики, і юристи. Але вони всі наших поглядів. Тому адміністрації важко з нами. Важко. Вони до нас дослухаються, вони вимушені в нас враховувати в наші думки. Більше того, вони нас, якби знаєте, презентують на своїх сесіях. От присутня громадська рада, отак от. Тому наше завдання, знаєте, триматися достойно, але все рівно через намагатися впливати на них. І в тому числі через культуру. Це дійсно. Безпрограшний варіант у всіх відношеннях. Я можу приводити вам багато прикладів, скільки ми робили просто без всяких грошей, без нічого, виїздів, за свої гроші наймали транспорт, за свої гроші робили всі ці, як би сказати, літературно-музичні заходи. До Дня народження Шевченка, Лесі Українки, Василя Симоненка. Ми готували захід по Степану Бандері і прийшли в школу. Ми готові вам провести. Ну, злякались трошки, якби, директори. Але ні в кого не було, як ви знаєте, вони ж розуміють, що час не той. Що все-таки півдержави голосувала за помаранчевих. І їм треба загравати з нами, особливо перед виборами. Ну, можна багато говорити, але треба такі заходи проводити і залучати ще більше деякі саме практики.